Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Москву атакували безпілотники. Знову один із них ударів по експо центру біля Москва. Сіті зафіксовано часткове обвалення зовнішньої стіни в одному з павільйонів. Ще два рознесли аеродрому внуково згорів транспортний літак. ІЛ-76. Російська влада применшує ступінь пошкодження. Росія в той же час після атаки на Москву готує масовану атаку по Києву. Путін у його автор. Ретето розгромлено в центрі Росії постійно тепер лунають вибухи. Його електорату потрібно щось продати. Більш подробицього публікував російський опозиційний сайт Гулагунетам, посилаючись на власні джерела на авіабази в Енгеліся та Шаківці. Відправлено доручення готувати до виряду ряд ту 22 м. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві, в тому числі у Верховній Раді та Банковій джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як Мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів. Пише гулагунет. Зазначимо, що раніше загрози у бік України вибухнув спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагатимуть застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Однак у ЗСУ лише кумедно прокоментувало опубліковані у мережі відео атаки на Кремля. помсти пише, що всі стратегічні полки підняті потреби. Возі задіють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників, все, що можуть підняти в небо за один раз, а також чорноморський флот, українська ППО буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела банкова, адже Росії потрібні перемога, хоч щоб показати до 9 травня. В той же час можливі ракетні удари із території Білорусі. Бережіть себе та близьких. В той же час головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив, що якщо партнери бо. Яця то зброю їхнє виробництво ЗСУ не використовують для ударів по Росії, тому Україна буде застосовувати свою стільки, скільки необхідно. Про це залужний сказав в інтерв'ю за Washington Post. видання пише, що нині головнокомандувач ставить собі завдання, як я можу зменшити втрати людей. Кожен ранок він починає з того, що дізнається, скільки солдатів загинуло чи поранилися, виконавши його наказ на передодні. Залужний сказав, що відкладає тугу на потім. Зараз траур відволік би його від Живої роботи проведення контрнаступу з метою повернення території, перемоги над Росією та мінімізації втрат України вимагає ресурсів, яких за словами залужної йому все ще бракує. А західні союзники, посилаючись на побоювання ескалації війни з Росією, висунули умову щодо ракет великої дальності та іншого обладнання, яке вони надали. Вони не можуть бути виконані для ударів по РФ. Тож зазначив залужний, війська України, використовують зброю українського виробництва для частих ударів через кордон, як і Київ. Офіційно ніколи не визнає своїми, щоб врятувати свій народ, чому я повинен в когось питати дозволу, що робити на території ворога. Мені чомусь доводиться думати, що мені там нічого не дозволено, чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю, запитав головнокомандувач. Це проблема наша і нам вирішувати, як змести цього ворога. Якщо на війні можна і треба змітати й на його території, якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми змітатимемо своєю, але тільки стільки, скільки необхідно». Додав залужний. До зустрічі друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.